Сьогодні ми покажемо вам, де народжується весь цей розкішний квітник, де з насіння і пуп'янків з'являються на світ чудові рослини. Сейчас мы находимся на территории Николаевского зоопарка. Это не только более 400 видов животных, но и более 200 экзотов. Отдел зеленого хозяйства. И сейчас мы будем помогать высаживать, поливать растения. Мы с вами попали в отдел зеленого хозяйства. Вот нам сказали поставить... Территория Николаевского зоопарка, гибискус, юкка и многие другие растения. Что будет высажено в этом году, мы сейчас узнаем. У цю кімнату, здається, мають доступ тільки у таємничені. Саме тут запашні королеви клумб чекають свого феєричного виходу в світ. В даний момент ми знаходимося в цвітовій нашого відділу, де ми зимою вирощуємо розсаду для того, щоб висадити весною. Вот, а сейчас вот как раз в данный момент мы привезли рассаду, которую мы купили, для того, чтобы высадить, оновить наши клумбы, озеленить их более, более цветущие сделать. Тетяна власноруч створила не одну ландшафтну композицію. Вона та її колеги постійно щось висаджують, озеленяють, прикрашають і так з року в рік. В данный момент здесь находится 924 растения, цветка, вот, которые мы высадим. Ежегодно в Николаевском зоопарке мы стараемся оновить наш ландшафтный дизайн, мы делаем новые композиции, вот такие как на стыке двух культур возле водоема с коями, Альпийская горка, возле сцены два ракария. Це все було зроблено нашими руками. Загалом у зоопарку понад 40 видів квітів, серед них 17 екзотичних. Найближче завдання для працівників – висадка всього цього багатства. Ця красота буде висаджена на території зоопарку. Уважаємо посетителі, приходіть в Николаївський зоопарк, щоб насладитися цим багатством цвітів і красок.